Платиш 2 гривні, отримуєш 2 квитанції про оплату. Одну віддаєш паркувальнику, іншу залишаєш собі. Користуватись паркоматом зовсім не складно. Першим його випробував міський голова Тернополя Сергій Надал. Відтепер усі водії, які паркуватимуть автомобілі у центрі міста на Майдані Волі, оплату робитимуть через паркомат. Допомагатимуть їм у цьому паркувальники. Також вони стежитимуть, аби за паркування заплатили. Сьогодні ми прийняли рішення виконавчого комітету про затвердження розміру плати за паркування. Чекали до сьогоднішнього дня для отримання висновку антимонопольного комітету. Попередньо були зроблені економічні розрахунки, які, згідно яких ціна за годину паркування виходила 4 гривні. Власне, ціна 4 гривні була погоджена антимонопольним комітетом, але сьогодні виконавчий комітет міської ради прийняв рішення залишити стару ціну 2 гривні, не піднімати ціну за паркування. Тому, власне, саме сьогодні ми змогли зробити офіційне відкриття цього паркомата і сьогоднішній день буде працювати в постійному режимі. За порядком на паркуванні, крім паркувальників, стежитимуть і працівники Державтоінспекції. Ті транспортні засоби, які навіть приїхали, припаркувались, але припаркувались з порушенням вимог дорожньої розмітки, яка нанесена, а саме десь на лінії вони там знаходяться, іншим словом, поставили під кутом не так, як треба. Це вже входить в прерогативу Державтоінспекції, тобто ті транспортні засоби, які стоять з порушенням, саме на парковочних майданчиках, водії притягуватись до адмінвідповідальності. Штрафами кратимуть і водіїв, які ставитимуть автомобілі за межами паркування, каже Микола Лицкалюк. Відповідно до статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення вимог зупинки і стоянки розмір штрафу складає 255-340 гривень.